Вітаю на YouTube-каналі, присвяченому вивченню біології та екології. Тема даного відеоуроку – приклади розв'язування типових задач з генетики. Генетика популяцій. На даному уроці розглянемо приклади розв'язування задач на закон генетичної рівноваги або закон Харді-Вайнберга. Даний закон ґрунтується на положенні, що кожна популяція характеризується генетично структурою, тобто певним співвідношенням частот алелів, генотипів. Дану закономірність незалежно один від одного встановили Годфрі Харді та Вільгельм Вайнберг. Закон Харді-Вайнберга має наступне формулювання. За певних умов співвідношення алелів у популяції залишатиметься сталим із покоління в покоління. Для визначення генетичної структури популяцій за частотою алелей користуються наступним рівнянням. В свою чергу, алгебраїчним виразом для визначення генетичної структури популяцій за частотою генотипів, є наступна формула. В даних рівняннях частота домінантного алеля позначається символом P, а частота рецесивного алеля – через Q. Для ілюстрації дії даного закону генетичної рівноваги розв'яжемо декілька задач. Задача 1. Визначте частоти домінантного та рецесивного алелів у групі особин, що складається з 60 гомозигот за домінантною алеллю та 40 гомозигот за рецесивною алеллю. Для того, щоб виразити частоти домінантного та рецесивного алелю в частках одиниці, розділимо кількість відповідних алелів на загальну кількість алелів. Частоту домінантного алелю визначаємо за відповідною формулою. В даному випадку вона становитиме 0,6 або 60%. Частота рецесивного алелю складатиме 0,4 або 40%. Задача 2. В популяції караокі індивідууми становлять 51%, блакитноокі – 49%. Визначте відсоток домінантних гомозигот. Розв'язання цієї задачі буде наступним. Записуємо умову, в якій зазначаємо частоту рецесивних гомозигот. Вона становитиме 49%, або 0,49. Особин, які є носіями домінантної алелі, буде відповідно 51%, або 0,51. Варто розуміти, що до цієї групи включено особини як гомозиготні до домінантної алелю, так і гетерозиготи. Відповідно до рівняння для визначення генетичної структури популяцій за частотою генотипів, обраховуємо частоту рецесивного алеля, яка становитиме 0,7. Надалі визначаємо частоту домінантного алеля, яка буде становити 0,3. Отже, частота домінантних гомозигот буде становити 0,9 або 9%. Задача 3. Альбінізм ужита, рецесивна ознака. Серед 84 тисяч рослин виявлено 210 альбіносів. Визначте відсоток гетерозиготних рослин. Записуємо умову задачі, вказуємо вихідні дані до даної задачі. Обраховуємо частоту рецесивних гомозигот. Вона становитиме 0,25. Отже, частота рецесивного алеля буде 0,5. В свою чергу, частота домінантного алеля буде становити 0,95, а відсоток гетерозиготних рослин, відповідно, 0,95 або 9,5%. Дякую за увагу. Якщо даний урок вам сподобався, допоміг отримати нові знання з біології та екології, і ви маєте бажання підтримати даний контент в просуванні, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал та пишіть коментарі. Підтримайте український YouTube.